П'єсу сценаристок Марини Пінчук з Маріуполя та Марини Бортник-Голеватої з Хмельницького «Маріуполь. Надія на світанок» актори обласного академічного муздрамтеатру Старицького ставитимуть в укритті. Тут її і репетирують, розповідає режисер-постановник киянин Микола Бабин. Це бомба. Це дуже класно, це дуже якби атмосферно, це по-новому для Хмельницького театрального. Це по-новому і для акторів. За його словами, п'єса інтерактивна і одна із її цілей – арт-терапія. У першу чергу для маріупольців, яких запрошують на прем'єру першими. В них все рівно сидить цей біль, сидить ця тривога, сидить війна, яку ми маємо з них обережно якось так вийняти, допомогти їм позбутися цієї травми. Керівниця літературно-драматургічної частини театру Марина Бортник-Голевата розповідає, проєкт інтерактивної вистави перформансу схвалив Український культурний фонд та виділив 141 тисячу гривень, щоб купити матеріали для постановки. Закладені у нас фарби, пензлики, фартушки спеціально для глядачів. Їм потрібно буде допомогти нашим акторам, нашим персонажам розмалювати цей простір в укритті, додати фарб. Барв. Постійно ведемо консультації з психологами та з психотерапевтами. Дуже важливо, щоб вистава не стала тригером. Та розповідає, як виникла ідея інтерактивного проєкту разом із Мариною Пінчук. Одного ранку вона подзвонила і каже: «Марино, я відчуваю, що нам треба про це писати». Я відчула, що є така необхідність, дійсно, це емоційного виливу і потрібно, значить, творчість має відповідати на запити сьогодення. За словами режисера, персонажі п'єси – люди різного віку, з різними цінностями, поглядами на життя і на війну в Україні, змушені перебувати разом в бомбосховищі Маріуполя. Зрештою, каже режисер, навіть затята ватниця Людмила змінює своє ставлення до подій. Анастасія Борюх, яка грає в п'єсі дівчинку-підлітка Вікторію, розповідає про свою героїню та постановку. Це дитина, в якої руйнуються мрії, вона втрачає свою сім'ю. Вона втрачає дім, вона втрачає дуже багато всього. І якщо з психологічної точки зору, то це складно. Фінал п'єси, каже Марина Бортник-Голевата, побудова міста мрії на руїнах страшних спогадів. Із її слів, прем'єри відбудуться 2, 5 та 9 листопада. Кількість місць в укритті театру – 30. Вони і для глядачів, і для акторів. Світлана Поробок, Олександр Гришевський. Новини на Суспільному. Хмельницький.